Природи наш красний. Під такою назвою представили мистецьку арт-імпрезу в Ужгороді. На сцені філармонії студенти Академії культури і мистецтв краю. Талановита молодь готувалася ретельно. Відібрали найкращі номери та постановки. Окрема увага – костюмам. Нас зібрали по спеціальностям, взяли хореографів, музикантів, сценічне мистецтво, об'єднали в такий цікавий бульйон. І зробили з цього ціле шоу. Я буду виходити між номерами, читати вірш, декламувати, правильно кажучи. І далі починається наступний номер. В такому форматі це відбуватиметься, а ну не класично, як ми звикли, оголошення номерів. Будемо показувати флешмоб. Це дуже було важко вивчити за такий короткий період, але ми всі молодці. І тут у нас зібралися всі курси з першого по четвертий. Тобто, да, хореографи. Тобто будуть як вже професіонали в своїй справі, так і новачки, які побувають, можливо, перший раз на сцені. Було дуже важко все об'єднати, тому що номери всі різні. Ми готувалися, кожен готувався до різного заходу, а це все об'єднати, ну це було досить важко, так. Тому нашим організаторам довелося попрацювати плідно. Але ми постаралися, і тому сьогодні ви будете бачити неймовірно красивий захід, неймовірно шоу велике. Це буде просто прекрасно, не можу вам навіть передати, тому на це треба дивитися. Концертну програму приурочили двом подіям – Дню матері та Дню вишиванки. Це таке сакральне, і в вишиванці якби закладений генетичний код нашої нації, а мама – це те, що нам дарує життя і те, що нам дарує оберіг, тобто цю вишиванку, яку ми потім бережемо і носимо все своє життя. І тому ми отак поєднали дуже багато жанрів. Назва нашого концерту «Роди мій красний», мені здається, що це як найкраще виражає ідею нашого заходу. Масштабна тематична шоу-програма – це звітний захід студентства Академії та можливість у такий спосіб продемонструвати свої творчі здобутки. Студенти Академії культури і мистецтв представляють концертну програму «Свій творчий доробок за рік». Сьогодні буде йти мова про родину, про українську пісню, про вишивану сорочку, про наш рід, який зараз здебільшого знаходиться на передовій. Воюємо за своє українське слово, за свою вишиванку, а також за свою культуру. Виховуємо патріотичну молодь. Дякую всім, хто сьогодні знайшов час і прийшов підтримати наших студентів. А ми будемо і надалі робити все для того, щоб українське мистецтво жило. Більшість відвідувачів концерту підтримали тему заходу, прийшли у вишиванках. Кажуть, отримали неймовірні позитивні емоції та зарядилися потужною енергетикою закарпатської молоді. Такі заходи надихають та об'єднують українців, а також зберігають духовність, традиції та культуру. Саме ці цінності відстоюють наразі наші захисники.